Ми сьогодні маємо можливість розглянути проєкт Трудового кодексу України. Де-юре автором є я, а де-факто авторами цього Трудового кодексу є усі міністри праці та соціальної політики України, які працювали з 2001 року, бо це була стартова позиція по Трудовому кодексу. Усі керівники всеукраїнських об'єднань і організацій, професійних спілок, усі керівники і експерти організації роботодавців України. Я дотримуюся позиції такої, яка викладена в усіх 368 статей цього кодексу, і вони спрямовані в першу чергу на захист інтересів працівника. Мене критикували навіть за те, що якось переобтяжений він деталізацією, цей кодекс, що можна було би юридично там викласти більш так стисло статті, але нам усвідомити необхідно те, що за цим трудовим кодексом люди будуть не тільки працювати, а ще й захищати свої законні інтереси. І так само 57 статей мають посилання на всеукраїнські організації професійних спілок та їх об'єднання, на колективні договори і угоди. І це також посилює захист інтересів людей. І особливо звертаю вашу увагу на 17 статтю, яка говорить про те, що якщо норми законів України дозволяють неоднозначно трактувати ці норми на користь або роботодавця, або працівника, або вони трактують і на користь двозначно роботодавця і працівника, то ці норми застосовуються на користь працівника. Щоб ми знали, що тут в основі є працівник, людина праці і захист її інтересів. Якщо взяти ті норми, які сьогодні ми маємо по Кодексу законів про працю, то це закон, який був прийнятий ще в грудні 1971 року, набув чинності з червня 1972 року. Там архаїчні збереглися норми, відсилочні норми, нема норм практично прямої дії, є маса підзаконних актів, 10 законів, на які посилається, і незручно дуже використовувати цей кодекс законів про працю, особливо коли йде мова про захист інтересів трудящих в судах. Саме тому цей кодекс написано і укладено в такий спосіб, що тут всі норми прямої дії, і вони узагальнюють в собі всі існуючі сьогодні і закони інші, і підзаконні акти, і це є цілісний документ. І ще одне новаторство, яке втілено в цьому кодексі. Це кодекс захисту індивідуальних трудових прав. І ми консультувалися з всеукраїнськими об'єднаними організаціями профспілок, з українськими об'єднаними роботодавців і дійшли згоди, що це буде абсолютно правильним прийняти цей кодекс в цьому вигляді. Крім того, у мене є зараз заключення Міжнародної організації праці і експертів, які теж радять Україні в цій ситуації прийняти окремо кодекс по захисту індивідуальних трудових прав і окремо кодекс прийняти по захисту колективних трудових відносин. В прикінцевих положеннях цього Трудового кодексу є доручення Кабінету міністрів України протягом 3 місяців за погодженням з професійними спілками і організаціями роботодавців внести закон, який би врегульовував колективні трудові відносини. І саме головне, цей кодекс складено і всі статті виписано з дотриманням 22 статті Конституції України, яка говорить про те, що закони нові, які вносяться, законопроекти, чи внесення змін в існуючі, вони не можуть погіршувати зміст та обсяг конституційних прав та свобод громадян. Тобто це ідеологія основи. У нас жодної немає в цьому Трудовому кодексі норми, яка би була погіршена порівняно з існуючим сьогодні врегулюванням законодавчого поля. Я вдячний за ті зауваження, які є. Вони абсолютно є слушні зауваження.
тих висновків, які написало науково-експертне управління при апараті Верховної Ради України, там теж є декілька слушних зауважень, але там є деякі такі нісенітниці, так, які ну, неможливо навіть не те, що врахувати, а обговорювати їх. Бо коли науково-експертне управління пише, що треба громадським організаціям всім дати право по захисту інтересів працівників, то я хочу нагадати їм конвенції Міжнародної організації праці і існуюче сьогодні законодавство України, що виключно професійні спілки сьогодні стоять на захисті інтересів трудящих.